Громадська хвиля. Спільний проект українського і громадського радіо. Вітаю нашу слухацьку аудиторію. Це «Громадська хвиля». Сьогодні ведуть для вас ведуча Наталія Соколенко, Лариса Денисенко, звукорежисер прямого ефіру Вадим Колосок, режисер відеотрансляції, до котрої ви вже можете долучитися, Андрій Сухарєв, наша редакторка Тетяна Трощинська. І наразі ми відкриваємо нашу програму важливою годинною розмовою, а загалом, як ми будемо рухатися ці 2 години, ми зараз вам прочитаємо і прозвітуємо. Які варіанти невійськового завершення військового конфлікту в Україні, на думку однієї з керівниць спеціальної моніторингової місії ОБСЄ? Яка роль жінок у військових конфліктах? Чи допомагає власний досвід переживання війни в осмисленні того, що відбувається в Україні? І другу годину ми розпочинаємо важливою темою ювенальної юстиції, правосуддя дружнє до дітей та інші проекти, що реформують кримінальну юстицію та правосуддя. У фокусі нашої розмови з Іриною Шибою, керівницею проєктів фундації «Де Юре». На що треба звертати увагу і як оформлювати спадок у нотаріусів? Фахові поради від юристки Мирослави Пилипчинець. І, зрештою, ми повертаємося в нашу студію. Я рада представити заступницю голови спецмоніторингової місії ОБСЄ в Україні Алешкою Сімкіч. І так само хочу сказати, що нам в цій розмові допомагатиме перекладачка Дар'я Піменова. Дякуємо, Дар'я, за допомогу і вітаємо Алешку. А насправді дуже очікуване, напевно, для вас, Алешка, питання або неочікуване. Ми зараз розглядаємо важливу роль жінки під час військових конфліктів. Наскільки жінка може змінити бачення, осмислення військових і збройних конфліктів? І передусім, що важливо для вас і було в вашій роботі, в вашій місії, і як ви бачите роль жінок в збереженні миру, веденні перемовин, зрештою у реагуванні на те, що відбувається як на Балканах свого часу, так і відбувається зараз у нас в Україні. First of all, thank you for inviting me here to your radio. Перш за все, дякую, що запросили мене до вас на цю передачу. Indeed, this is an important question that has been asked on several occasions to me. Це дійсно дуже важливе питання, яке мені ставили вже кілька разів. I have been with the mission now for 3 years, and almost 3 years, and I can only say that the role of women, either in Ukraine or in our mission as such, is something that is of critical importance for the peace building. Я вже є частиною місії майже 3 роки, і я можу сказати з свого власного досвіду і з досвіду місії, що роль жінок в цій сфері є надзвичайно важливою. I often notice when I'm in the field that women actually play already very crucial roles because they are teachers, principals, they are working in different humanitarian fields, but they somehow are not participating in the higher level negotiations on peace. Коли я працюю в полях, я вже помічаю, що роль жінок є надзвичайно важливою. Вони вчителі, директорки та відіграють надзвичайно важливу також роль і на вищих рівнях врегулювання конфлікту. Also, I'm often invited to different conferences where we all praise and we all promote the fact that women have to be more present in the peace building, but then in our mission we have only about 15% of monitoring officers that are female. Також я часто відвідую конференції, де ми всі говоримо про важливу роль жінок в розбудові миру і наголошуємо на важливості цього питання, але насправді, як ми бачимо в нашій місії, жінки становлять лише 15% всіх співробітників місії. А чому так? Why is that so? About the first or the last? Стосовно першого чи другого запитання? Про жінок, чому їх всього лише 15%? There is this is a war zone. This is a conflict zone that we are working in, and for some reason there is a certain perception that the women need to be protected and the women are not fitting in the conflict zone. Перш за все, це зона, де ведеться війна, це зона конфлікту, і є певне сприйняття, що жінок потрібно захищати, і це не те місце, де їм місце.
Also, when there is a conflict in the country and we are monitoring mission, even if we are a civilian unarmed mission, most of our colleagues are somebody with war and security experience. І незважаючи на той факт, що ми є цивільною неозброєною місією, і наші спостерігачі також цивільні неозброєні спостерігачі, більшість наших співробітників мають певний досвід з минулого, з сфері безпеки та мають передній досвід роботи в місцях, де ведеться війна. And traditionally, in many countries, we have over 40 countries represented. In those specific fields, men are predominant. So there are more men than women. І в нашій місії працюють співробітники з понад 40 країн світу, але в цій сфері все-таки чоловіки превалюють і домінують. А як це можна змінити і чи варто, на ваш погляд, це змінювати? Women, particularly women that have higher position like I perhaps can do in the context of the mission, need to be louder, not about role of the women, but about actually proposing solutions, about showing how they are contributing to the peace building rather than talking about themselves. Жінки в цій сфері і на вищих керівних посадах, наприклад, як моя посада в цій місії, повинні говорити гучніше і голосніше і не лише про важливість ролі жінок, а й пропонувати рішення, конкретні рішення по розбудові миру, як вони могли би долучитися до цього процесу і як це можна зробити на найвищих рівнях. If I can give an example, I, as one of the very few female leaders in this mission, have always been invited to speak at different events on the role of women. My male colleagues have been invited to speak about how do you bring peace to Ukraine. And I can imagine that also women could be invited and speak about their experience in that. So I think there is something that we need to change also in the way how we are organizing different events. Я б хотіла навести особистий приклад. Я одна з небагатьох жінок на керівних посадах в нашій місії, і мене дуже часто запрошують поговорити про роль жінок в процесі розбудови миру. Тоді як моїх колег-чоловіків запрошують поговорити про конкретні рішення для розбудови миру. І мені здається, що було б доречним запрошувати і жінок на такі конференції, на такі розмови, як можна конкретно вирішувати ці проблеми і розбудовувати мир. Ну, насправді в нас достатньо подібна ситуація і в юриспруденції, і в політиці, коли дуже дивуються, що в Україні перше головою Верховного суду є жінка, відповідно, перша віце-спікерка за всю історію України була жінкою, і, відповідно, фокус на статі, а не фокус на проблемних питаннях, але ж нам є жінкам, що запропонувати, не тільки підкреслюючи нашу роль, а й вирішуючи різноманітні проблеми. Загалом, мені цікаво, чи існує от в різних країнах стереотип, що чоловіки правлять силою, а жінки більш правні в перемовинах. Чи це тільки такий стереотип, який існує в славянських країнах? I can assure you it's not only in Ukraine. That is something that is present also in my own country. I come from Slovenia myself. Я хочу вас переконати в тому, що цей стереотип існує не лише в Україні, а й в інших країнах, і в моїй рідній країні. Я з Словенії. Even though Slovenia is one of those countries that has the lowest pay gap, etc., but still it is, the stereotype remains somehow that women don't want to go into politics because it is aggressive and dirty business and it's for men. В Словенії, як і в багатьох інших країнах, існує стереотип, і жінки не хочуть вступати в сферу політики, працювати в цій сфері, тому що це дуже агресивна сфера, і вони стараються цього уникати. So those stereotypes are definitely not unique to Ukraine. І тому такі стереотипи не є унікальними для України. А як можна дійсно змінювати порядок денний, коли ми, не забуваючи про те, що наголошуємо і на ролі жінок в процесі миротворення, все-таки так само бути повноправними спікерками, коли говориться про те, які реальні конкретні кроки ми можемо запропонувати на рівні з чоловіками задля того, щоб ствердився мир і припинилася війна? I was earlier mentioning that the women should be invited to different things, but women should themselves also promote their role, but also many men are needed to promote this agenda. If there are only women talking about that, then nothing will move.
Я вже раніше говорила про те, що жінок потрібно запрошувати більше на різні конференції, різні події, але і не самі жінки повинні просувати лише свою роль, а й чоловіки повинні це робити, і багато чоловіків потрібні для того, щоб зрушити події з точки. And I can say that there are a number of men, and this number is growing actually, of men who are promoting the role of women because they see the benefits of it. І я можу сказати, що існує багато чоловіків, і ця кількість постійно збільшується, які просувають роль жінок. I can also say that in terms of legislation, if I look at Ukraine or in terms of the national action plans, Ukraine has actually made a very big step in the last years. І щодо України, з огляду на законодавство, з огляду на конкретні плани дій, я хочу сказати, що за останні роки було досягнуто дуже багато прогресу і було зроблено багато конкретних напрямків і в цьому напрямку. But breaking stereotypes and traditions is the work that still needs to be done. Але боротьба зі стереотипами – це робота, яка ще лежить попереду всіх нас. А крім різноманітних військових стратегій, коли йдеться про військовий конфлікт, є ще стратегії миру і просування мирних ініціатив. Наскільки загалом тут важливою є роль і участь жінок, як і в стратегуванні військовому, так, як і в стратегуванні мирного вирішення конфлікту? I think that women in Ukraine, in the conflict in Ukraine, are extremely influential in their communities. Я думаю, що жінки в Україні в контексті конфлікту є надзвичайно впливовими в своїх громадах. They are seriously, when you go there, and not only in the east of Ukraine, but also in the IDP communities where there is more women than men, they are the ones who somehow take the leadership process in leading the community, because men are either fighting or disinterested or simply are not doing that. І це стосується не лише сходу країни, а й всієї країни. Наприклад, коли ми говоримо про спільноти ВПО, жінки там часто беруть на себе лідерські ролі і виконують ці лідерські функції, тоді як чоловіки в цей час воюють. So I don't see stereotypes and weak women on these local levels. І я не бачу стереотипів і слабких жінок на місцевому рівні. But whenever it comes to the high levels, for some reason they disappear, the women disappear. Але коли ми говоримо про вищі рівні, з якихось причин жінки зникають, і все це зникає. So I do think they have an influence, they have an impact in peace building, they have an impact in confidence building. They have a huge impact. For some reason they are not in the peace building on the high, as a political peace building. І я переконана, що жінки мають впливову роль в процесі розбудови миру, в процесі розбудови довіри, але вони мають не таку впливову роль на політичному рівні розбудови миру. But also this is changing, if I may just add that point, because now also there is in Ukraine a new deputy prime minister. She is actually a very, very forceful person in the government, on the government side with this agenda. Але я хочу сказати, що все це змінюється, тому що в Україні зараз є заступниця прем'єр-міністра, і вона дуже змінює ситуацію, і тому ситуація в цілому в Україні змінюється. Це говорить Алешка Сімкіч, керівниця спеціальної моніторингової місії ОБСЄ і в Україні, і заступниця голови спеціальної моніторингової місії ОБСЄ в Україні. Добігає кінця ваш термін роботи в Україні. Чим цей досвід в Україні, ваша робота в Україні відрізняється від інших ваших перебувань в інших гарячих точках? I can say that how does the Ukraine conflict compares to the other conflicts? There is no comparison between different conflicts. This is my first mission in such a conflict zone. Стосовно того, як відрізняється конфлікт в Україні від інших конфліктів у світі, я хочу сказати, що не можна порівнювати різні конфлікти. І це мій перший досвід роботи в зоні конфлікту. My previous experience is always or still is in a diplomatic world, so in a peaceful world when we are actually negotiating peace already in peaceful situations. І мій попередній досвід роботи стосується сфери дипломатії, мирної сфери, коли ми ведемо переговори і намагаємося знайти мирні рішення в різних питань.
Also, the organization as such that I'm working for has not been really involved before. It has always been involved in peace building after the conflict and not while the conflict was still ongoing. І організація, в якій я працюю, я хочу сказати, що вона до цього не була залучена в активну фазу конфлікту. Вона завжди працювала в сфері розбудови миру після закінчення конфлікту. So in terms of my own experience or experience of my own organization, this is a new one, and I would be very hard pressed to actually compare it with anything else. But I can see from the way that the conflict is going that there are no comparisons between different conflicts. Each conflict requires its own solution. І стосовно мого особистого досвіду і досвіду моєї організації, я хочу сказати, що конфлікт в Україні не можна порівнювати з іншими конфліктами, і кожен конфлікт унікальний і потребує унікального рішення. А що вам доводилося частіше за все пояснювати саме українським владникам і українським партнерам? Я не можу тут згадати стосовно мандатів як спеціальної моніторингової місії, так і Офісу координатора проєктів ОБСЄ в Україні, котрі не всі розрізняють. І дуже часто, скажімо, люди нетерплячі і хочуть миттєвого вирішення конфлікту, тотальної допомоги. І як насправді впоратися, і як пояснювати, що побудова миру і робота в активній фазі конфлікту – це є стратегічна, поступова і дуже глибока робота, яка не може виявити швидких рішень, як би нам цього не хотілося. Excellent question, and Nobel Prize to everybody who can answer this. Чудове запитання, і Нобелівський приз всім, хто може на нього відповісти. But I will try. You are right that it is very difficult for an organization, also our mission, to explain what are we actually doing in this country. Але я спробую відповісти на це запитання, і ви праві, що нам, нашій організації, дуже важко пояснити часто, чим саме ми займаємося. You see people who do not have access to water, their electricity was cut, they cannot cross the contact line very fast. Ви бачите людей, які не мають доступу до водопостачання, в місця, де немає електропостачання, люди, які не можуть швидко перетнути лінію зіткнення. There are no jobs. В них немає роботи. So then we are driving around and we are monitoring. We are not bringing them jobs, we are not bringing them peace, we are not bringing them humanitarian assistance. І ми їздимо по цих районах, але ми не приносимо їм нічого. Ми лише здійснюємо моніторинг. Ми не приносимо їм роботу, ми не надаємо їм гуманітарну допомогу і нічого іншого. That is their perception. Саме так вони сприймають цю ситуацію. However, what we can do, and that's what I'm sure that you know about it, is at least we can see, we can report. Often we are the only ones that actually enter some areas, and then we can pass this information on, either to humanitarian actors, to the government officials, or to the participating states of the OSCE. Але чим ми насправді займаємося, то це ми здійснюємо моніторинг і ми доповідаємо про факти. Дуже часто ми єдина організація, яка може в'їхати в певні райони, і потім ми передаємо цю інформацію чи гуманітарним організаціям, чи урядовим службовцям, і вони можуть вже надавати допомогу цим людям. And often you are also right in saying that often we are also seen as we should be the ones bringing the conflict. So we have to tell the people it's not really that the international mission is the one who is in the conflict, but there should be their leaders who should be bringing actually peace, remove weapons and stop shooting. І ви праві в тому, що в багатьох людей існує сприйняття, що ми повинні покласти край конфлікту, але ми міжнародна місія, моніторингова місія, і ми не можемо покласти край цьому конфлікту. Саме лідери цих людей і цих різних груп повинні покласти край конфлікту і запропонувати конкретні рішення для його закінчення. Як ви оцінюєте ефективність використання інформації, яку збирає моніторингова місія? Тобто в ім'я чого це робиться? As I mentioned, partly it goes to the political process. So our information that you always see on the website about the presence of weapons, about whether the ceasefire is holding or not holding, usually features in the political process. Частково ця інформація використовується на політичній арені. Інформація, яку ви бачите в наших звітах, які публікуються на сайті, стосується наявності озброєння та порушення режиму припинення вогню, і часто ця інформація використовується на політичному рівні. I was just in Vienna also where there is a headquarters of the organization and all the 57 ambassadors are commenting on the reports that we are reading and trying to
put political pressure on whoever can actually resolve the conflict. Нещодавно я була в Відні і хочу сказати, що 57 послів, які беруть участь в засіданнях, коментують наші звіти, використовують інформацію і намагаються здійснити політичний вплив на тих, хто реально може покласти край конфлікту і вирішити його. At the same time, I said there is a lot of information that we are also passing on to other international organizations, to the Red Cross, to the ICRC, we are passing to the UNHCR and to other agencies who can help bringing actually help directly to the people. І як я вже згадувала, часто ми передаємо інформацію різним міжнародним гуманітарним організаціям, Червоному Хресту, Міжнародному комітету Червоного Хреста та іншим організаціям, які можуть надати реальну допомогу людям. Наскільки Росія і як, власне, Росія реагує на або ж заперечує ці дані, котрі ви збираєте і передаєте для обговорення в Офіс ОБСЄ? I will say that everybody who wants to, what we always say is we report facts. We report facts and we are impartial in reporting facts. How the countries, and that includes participating states such as Russian Federation or our host country Ukraine, use this data is something that we can very rarely influence. Я хочу сказати, і я часто це говорю, ми доповідаємо про факти, ми доповідаємо про них неупереджено, а те, як різні держави-учасниці ОБСЄ, в тому числі Росія чи Україна, використовують ці факти, ми не можемо на це ніяк вплинути. Чи фіксувалося, наприклад, намагання, якщо ви аналізуєте це, маніпулятивного використання інформації, яку ви збираєте і подаєте, як з боку Російської Федерації, так з боку України і так з боку, можливо, наших ближчих європейських сусідів? It's a difficult question for me to answer, but I can say that, of course, when there is an information that is particularly good for one or the other country, they will probably promote that particular information. And when it's particularly bad, they will probably not mention it. So that is something that, again, I say is really discretion of the states. Мені не просто відповісти на це запитання, але я спробую. Коли є певна інформація, яка є хорошою для конкретної країни, звичайно ж вони будуть просувати цю інформацію і постійно про неї говорити. Якщо буде якась інформація, яка є поганою для цієї країни, вони будуть її дуже рідко згадувати або й взагалі мовчатимуть про неї. І тому те, як країни використовують цю інформацію, це лишається лише на розгляд цих країн. Насправді, ви вже говорили про те, що в активній фазі конфлікту ви опинилися вперше, принаймні на території держави, де це відбувається. Чи можете ви пригадати найбільш драматичні і найбільш вагомі для вас моменти вашої роботи під час трирічного тут перебування і активного включення? Тому що якраз цей період припав на те, що і в нас відбувається конфлікт. Тобто миру ви бачили, напевно, менше, хіба що в столиці, ніж на межових територіях, на територіях, які зараз не підконтрольні Україні? I guess I go to the east where the conflict is about 3 to 4 times a year. Я відвідую схід країни 3-4 рази на рік. At the same time, I came to the mission in September 2015 after probably what were the most dramatic times in terms of the conflict. Водночас я долучилася до місії у вересні 2015 року, напевно, найбільш драматичному моменті конфлікту. So after the number of civilian casualties have actually dropped after the Minsk agreements of February 15, when at least some level of ceasefire has been established. Це вже було після того, як були досягнуті мінські домовленості, після того, як зменшилася кількість жертв серед цивільного населення і встановилося більш-менш хитке перемир'я. I know my colleagues have experienced very difficult times, such as MH17, such as very many victims, such as abduction of our own staff. Я знаю, що мої колеги переживали дуже багато складних моментів. Це катастрофа рейсу MH17, це велика кількість жертв серед цивільного населення, це викрадення наших спостерігачів. Still, those who are there every day hear the explosions every day, they hear the ceasefire violations, so there are quite a number of dramatic things. Ті, хто працюють на Сході кожного дня, вони кожного дня чують вибухи, вони кожного дня фіксують порушення режиму припинення вогню, і вони бачать дуже багато драматичних моментів. For me personally, the most still affecting me event was the death of one of our colleagues, which you have heard happened last April last year.
Для мене особисто найбільш травматичним моментом, який досі впливає на мене, і про який ви, напевно, чули, це смерть нашого колеги, яка сталася минулого квітня. While it's one, and there were many other civilian victims here in Ukraine, I have to say that it has been a reminder to all of us that even after the conflict will be over, and it will be over at some point, the shooting will stop, there is still a lot of things and a lot of dangers that are awaiting the people who are living there, landmines, for example. І хоча кожного дня фіксуються жертви серед цивільного населення, саме ця подія стала нагадуванням для нас всіх в місії, і я думаю, для всієї громадськості про те, що навіть коли закінчиться конфлікт, а рано чи пізно він закінчиться, буде багато загроз для населення на сході України, в тому числі міни. Я хотіла би ще, напевно, запитати стосовно вашої мотивації загалом приїхати в спеціальну моніторингову місію в Україну. Дипломатів, напевно, не надто часто запитують стосовно їхніх прагнень і вибору України, але менш із тим все-таки цікаво почути, що вами керувало. I was political analyst in the election observation mission for presidential elections 2014. Я була політичним аналітиком під час спостережної місії за президентськими виборами у 2014 році. And that's the time when it was after Crimea. It was when the tensions in the Donbas started. It was before the real conflict in the Donbas. And I simply have kept being interested in Ukraine even after I left in May. І це був рік, коли відбулися події в Криму, коли почали наростати напруженість на Донбасі. І я була завжди зацікавлена в подіях на Україні, і навіть після того, як я поїхала з України, я слідкувала за ситуацією. I went home, but then the vacancy came for this particular position and I could not resist applying, and I was lucky to get this particular job and started. Я повернулася додому, але тоді з'явилася вакантна позиція, я подалася на цю вакантну позицію, і мені пощастило, що мене на неї обрали. Так цікаво, що якраз дуже часто в нас плутаючи спеціальну місію про виборчому праву поза спостереженням за виборами. ОБСЄ так само, тому що я розумію, що вам це теж було напевно складно пояснити тут, що ви зараз займаєтеся зовсім іншою роботою. You said it a bit earlier as well, because there is another OSCE mission here, is project coordinator in Ukraine, who is doing projects with the government. Then that's our special monitoring mission, and then there is when there are elections happening in the country, election observation missions come for a limited period of time. Так, ви вже це згадували раніше, що в Україні ще є офіс координатора проєктів, який реалізує проєкти, також є наша спеціальна моніторингова місія, і також є спостережницька місія за виборами, коли вибори відбуваються в країні. Not to mention, we also have special representative on freedom of the media that travel here every now and then. Then we have OSCE High Commissioner for National Minorities. Також у нас є спеціальний представник з свободи медіа, який часто відвідує Україну. Також у нас є представник з прав меншин, який також приїжджає до України. This is all OSCE. It's all OSCE family. І все це ОБСЄ, все це наша родина ОБСЄ. But of course, it's sometimes difficult to explain. We are not often many things because we are simply in the biggest numbers. Whatever other OSCE institutions are doing, sometimes we are getting questions about that, and that's fine. We know how to answer them. І часто дуже непросто пояснити відмінність між нашою спеціальною моніторинговою місією і іншими інститутами ОБСЄ, оскільки ми найбільш чисельна місія ОБСЄ в Україні. І часто нам ставлять запитання про діяльність інших інститутів ОБСЄ, але це нормально, і ми завжди відповідаємо на ці запитання. Говорить Алешка Сімкіч, заступниця голови спеціальної моніторингової місії ОБСЄ в Україні. Ми продовжимо розмову за кілька хвилин після того, як в ефірі громадської хвилі пролунають міжнародні новини. А йтиметься ось про що. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган назвав Ізраїль найбільш расистською країною у світі. Ізраїль збив сирійський винищувач над голландськими висотами, а КНДР почала демонтаж полігону Сохе. Подробиці слухайте у випуску головних міжнародних новин дня від Ярослави Вольвич та Жені Слівко. Міжнародні новини.
Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган назвав Ізраїль найбільш расистською країною у світі. Так він прокоментував ухвалення Ізраїлем закону про єврейську національну державу. За словами Ердогана, закон покликаний продовжити утиск палестинців, мусульман та християн в Ізраїлі. İsrail parlamentosunda kabul edilen Yahudi Ulus Devlet Kanunu bu ülkenin gerçek niyeti... Закон про єврейську національну державу, раніше прийнятий Кнесетом, говорить про справжні наміри Ізраїлю. Всі несправедливі практики, утиски та ізоляція, спрямовані проти палестинського народу, а також мусульман та християн, які відвідують Аль-Кудс, легітимізуються цим законом. Така регуляція – доказ того, що Ізраїль є найбільш сіоністською, фашистською та расистською країною у світі. Dünyadaki en siyonist, en faşist, en ırkçı devlet olduğunun hiçbir şüpheye yer vermeyecek şekilde ispatıdır. Нагадаю, що закон про єврейський характер Ізраїлю був прийнятий 19 липня. Цей документ закріплює винятково право євреїв на національне самовизначення на території країни. Також, згідно з новим законом, арабська мова позбавляється статусу державної, а єдиною державною мовою залишається іврит. Прем'єр-міністр Ізраїлю Бін'ямін Нетаньяху назвав прийняття нового закону ключовим моментом в історії сіонізму та держави Ізраїль. Побитий у російській колонії в Ярославлі ув'язнений Євген Макаров провокував охоронців. Про це заявив заступник керівника Федеральної служби виконання покарань Анатолій Рудий. За його словами, Макаров допустив 136 порушень в колонії і намагався зробити так, щоб спровокувати співробітників колонії. При цьому чиновник визнав, що співробітники колонії повинні були запобігти інциденту. У розрізі з цим іде твердження засновниці фонду «Русь сидить» Ольги Романової. Вона в коментарі телеканалу «Дождь» розповіла, що Євген Макаров і ще двоє ув'язнених відмовлялися виконувати принизливі вимоги співробітників в'язниці і тому піддавалися тортурам. Иван, второй заключенный Руслан Вахапов и третий, собственно, вот Евгений Макаров, которого мы видели на регистраторе, то самое знаменитое видео. Трое из 1500 человек, отказались подчиняться, в общем, унизительным требованиям сотрудников зоны, унижая человеческое достоинство. Там есть из дырявых ложек и там прочие ауешные вещи, да, которых навязывали именно сотрудники. На них было оказано большое давление, и они, в общем, не вылезали из ШИЗО. Это штрафной изолятор Иисуса, это строгие условия содержания, это тюрьма в тюрьме. Но они продолжали бороться. Нагадаю, що раніше «Нова газета» опублікувала відео тортур ув'язненого Євгена Макарова. На записі 18 співробітників колонії катують його скутого наручниками. Інцидент, що потрапив на відео, стався в минулому році. Публікація викликала суспільний резонанс. Сьогодні стало відомо про смерть ув'язненого після тортур у російській колонії. Інцидент стався у Брянській області. Про це повідомляє прес-служба обласного слідчого комітету. Засуджений помер вчора ввечері. Співробітник колонії, за версією слідства, застосував до нього насильство, використовуючи спецзасоби. Він обмежив рух засудженого, перев'язав йому обличчя тканиною, в результаті чого той помер від асфіксії. Співробітника колонії затримали, йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Ізраїль збив сирійський винищувач «Сухий» над голландськими висотами. Про це повідомляє Єрусалим-Пост з посиланням на ізраїльську армію. Так, ізраїльські військові стверджують, що сирійський літак порушив повітряний простір Ізраїлю. З цієї причини він був збитий і впав у південній частині голландських висот. У той же час сирійське агентство САНА повідомляє, що збитий Ізраїлем сирійський літак знаходиться в повітряному просторі Сирії і наносив удари по позиціях терористів на півдні країни. Один з пілотів сирійського винищувача загинув, повідомляє видання «Аль-Масдар». Про долю іншого пілота інформації поки немає. Нагадаю, що в останній раз Ізраїль збив сирійський літак у 2014 році. Тоді пілотам вдалося посадити пошкоджений винищувач на території Сирії. У Греції 74 людини загинули через лісові пожежі. Про це повідомляє Reuters з посиланням на дані, які грецькі офіційні джерела повідомили місцевому телебаченню. Більшість жертв були з району Мати і міста Аттика. Вони розташовані недалеко від Афін. Так, в південно-східній частині країни оголосили надзвичайний стан і попросили допомоги у оперативних служб інших країн. За кількістю жертв ця пожежа вже стала найбільшою у Греції за останні 10 років. В країні оголошено триденний траур. КНДР почала демонтаж полігону Сохе, з якого запускала міжконтинентальні балістичні ракети. Про це йдеться в звіті на сайті Dissertation North, який відстежує ядерну активність Північної Кореї. Дослідження підготували американські експерти, які називають Сохе головним ядерним полігоном в КНДР. На опублікованих фотографіях видно, що Північна Корея почала демонтувати стенд для ракетно-ядерних випробувань і вносити господарську будівлю.
Ви слухали огляд міжнародних новин дня. Для вас працювали Женя Слівко і Ярослава Вольвач. Міжнародні новини. І ви слухали випуск міжнародних новин, міжнародний огляд. За цей день підготували наші колежанки Ярослава Вольвач і Женя Слівко. І наразі ми продовжуємо розмову з заступницею голови спецмоніторингової місії ОБСЄ в Україні Алешкою Сімкіча, перепрошую. І питання насправді важливе, до котрого ми, може, йшли всю першу половину нашої програми, стосовно шляхів вирішення, мирних шляхів вирішення конфлікту на тимчасово окупованій Російською Федерацією території України. Звичайно, що ми зацікавлені всі, як громадяни цієї країни, в тим, щоб не було силового варіанту, в тим, щоб ми прийшли за повернення і людей, і нашої території, і окупованого Криму, про котрий чомусь ми зрідка згадуємо, хоча це дуже важливо, щоб поступово і мирним шляхом ми повернули територію під контроль України. На ваш погляд, які є варіанти? I'm somebody who has been in diplomatic work for all her life. I do not believe in military solutions. Як людина, яка працювала в дипломатичній сфері більшу частину свого життя, я не вірю в військові вирішення і військові рішення. They may bring something, but they never bring sustainable peace. Вони можуть привносити щось, але вони ніколи не привнесуть сталий мир. Not in the current time and the place where we are. Не в нинішні часи і не в тому місці, де ми зараз. So the way I see the solution of any conflict, including the conflict in Ukraine, is the dialogue. І як я бачу вирішення будь-якого конфлікту, в тому числі конфлікту в Україні, це ведення діалогу. Діалог між ким і ким? That's a very excellent question. It's a dialogue with whoever can find an agreement. Це чудове запитання, це діалог між всіма сторонами, які можуть досягнути якогось домовленості. And I understand the political implications of what I'm saying right now. І я розумію політичні аспекти того, що я зараз говорю. At the same time, one thing that is missing for starting any dialogue is the trust. І в той же час аспект, який відсутній, який не дозволяє почати вести діалог, це довіра, відсутність довіри. And without that, we can talk about the dialogue, we can discuss, we should dialogue, we should talk with whomever, but if people don't trust each other, sides, we always refer to the sides, don't trust each other, there will be no dialogue. І ми можемо говорити про ведення діалогу, про те, наскільки це важливо вести діалог, але якщо немає довіри, будь-хто, хто має вести цей діалог, сторони, і ми часто говоримо про сторони, вони не почнуть його вести без цієї довіри. Ви знаєте, тут можна провести аналогію з домашнім насильством. Дуже важко, насправді, вести діалог жінці, яка повстала проти насильства, з кривдником. Тому що задля того, щоб прийшло буде якесь порозуміння, кривдник щонайменш має усвідомити свою агресію, погодитися на курси корекції поведінки, а інакше, в принципі, він не зупинить це насильство. А їй треба опиратися, як і в нашій країні в даній ситуації, і виходити з цього кола, тобто розірвати коло насильства. You're right. On the one hand, the analogy is pretty good, and on the other hand, I would not see Ukraine as a vulnerable woman. Ukraine is very loud if that's what you were making an analogy with. Ukraine is a sovereign, strong country that has to have its position and has made its position known. So it has not underreported as often is the case in your example. З одного боку, ваша аналогія є досить влучною і доречною, але з іншого боку, я не бачу Україну як вразливу жінку, якщо можна говорити про цю аналогію. Україна – це сильна, суверенна держава, яка говорить про ситуацію, яка голосно заявляє про факти, і тому потрібно розглядати цю ситуацію з цієї точки зору. So in the case of, to make that analogy correct, as said often with the domestic violence, the problem always is also the fact that woman does not report to anybody. Here we have third parties who can help, who can mediate in order for everybody to
accept their responsibility for the conflict. І повертаючися знову до цієї аналогії з домашнім насильством, жінка, яка страждає від такого насильства, часто нікуди не повідомляє про випадки насильства. Тоді як в Україні в нас є багато третіх сторін зацікавлених в цій ситуації, які можуть виступати медіаторами під час перемовин між Україною та іншими. Але який предмет діалогу чи предмети діалогу? Ну, наприклад, референдум може бути чи не може бути, хоча українська сторона, офіційна сторона заперечує можливість, що саме через референдум прийде мир. Однак ви представниця не України, а міжнародної місії. Що ви думаєте про цей інструмент і що ще можна виносити на обговорення для цього діалогу? I will say one thing that I know that is currently perhaps not the most popular word in Ukraine, which is Minsk. Я хочу сказати про слово, яке зараз є не дуже популярним в Україні, і це слово Мінськ. Minsk agreement. Мінські домовленості. I know that it's not the perfect, far from the perfect agreement. Я знаю, що це не ідеальні домовленості, далеко не ідеальні. But it gives the goals of where probably the future of Ukraine could be in terms of the peace, no weapons and some agreement in accordance with Ukrainian law. Але ці домовленості дають загальний огляд цілей, які можуть бути в майбутньому Україні. Це мир, це відсутність озброєння і, можливо, якісь інші інструменти, які можуть бути в майбутньому Україні. So the point is, there is no better roadmap for the time being until something else is found. This is the only agreement that we have. This is the only goal that towards we as the international community will continue to promote. Наразі немає кращого інструменту, кращої дорожньої карти нашого руху в майбутнє, які би ми могли використовувати. І на даний момент ми, як міжнародна спільнота, міжнародна організація, спираємося на цей інструмент як найбільш доречний, який існує на даний момент. I understand the doubts that Ukraine has about it. I understand that they do not trust the parts of the country or the people who are ruling certain part of the country who in the Ukrainian words have occupied it. Я розумію сумнів України в цьому інструменті, в цих домовленостях. Я розумію відсутність довіри України до певних керівників, певних частин території України. But at the same time, we need to move forward. We need to go somewhere and find a new solution or find a new ways to come to the peace. My first thing would be, let's stop shooting, let's stop shelling, let's move the weapons and let's start talking. Але водночас нам потрібно рухатися вперед, нам потрібно рухатися в майбутнє, і я особисто б сказала, що давайте припинимо обстріли, давайте припинимо стріляти, давайте відведемо озброєння і почнемо перемовини. Алешка Сімкіч, заступниця голови спеціальної моніторингової місії ОБСЄ в Україні, зараз в студії, в ефірі Громадської хвилі. Я думаю, ми встигаємо поставити ще одне запитання, ми не можемо його не поставити. Питання про розслідування німецьких журналістів. В цьому розслідуванні йдеться, що відбувся злив, ймовірно, відбувся злив важливої внутрішньої інформації спеціальної моніторингової місії ОБСЄ в Україні. І цей злив, цю інформацію отримали нібито росіяни. І там йдеться про важливу внутрішню документацію і навіть про досьє на окремих співробітників місії. Як цей скандал вплинув на роботу вас і ваших колег? І які тут можливі наслідки, передовсім для Росії, якщо підтвердиться, що все ж таки російські шпигуни є або в складі місії, або хтось спрацював на російських шпигунів. В різних обставинах можна було це робити, але от такий факт, якщо він підтвердиться, що буде далі? Well, the thing is, we have not seen the documents. We have seen the TV show, how do you want to call that? How is it TV? АРД шоу, але це суспільний мовник, це суспільний телеканал, не приватний телеканал, це джерело варте довіри. I'm not judging, I just couldn't know how to say show or documentary or how I name the particular ARD. I'm not at all questioning that. But the thing is that we have ourselves as the mission not seen those documents. So we will have to first see that, and after that we will probably have to take a look at it, whether there was something behind it, and investigate that case.
Насамперед, я хочу сказати, що ми, як місія, не бачили цих документів, які показувалися в шоу, документальному передачі, які транслювали АРД. І, перш за все, нам, як місії, потрібно побачити ці документи, тоді провести внутрішнє розслідування і подивитися, чи що сталося. So only after the investigations will be finalized, we will be able to see what would be our next steps. І лише після того, як закінчиться внутрішнє розслідування, ми зможемо побачити, які будуть наші наступні кроки. Дуже коротке питання. Що б ви сказали вашій наступниці, якщо це буде жінка, котра прийде на ваше місце? Be patient, listen, and peace is the most important thing that you have to look forward as the vision. Будь терплячою, слухай, і мир – це найбільш важливий аспект, який повинен бути в твоєму баченні. Дякую вам за цю відверту розмову. Нагадую, що в студії Громадського радіо і в студії Громадської хвилі, яке є спільним проєктом Громадського радіо і Суспільного мовника, була заступниця голови спецмоніторингової місії ОБСЄ в Україні Алешкою Сімкіч. Ми бажаємо пані Сімкіч повернення додому і плідної роботи в будь-якій сфері, яку б вона для себе не обрала. І дякую за допомогу перекладачці Дар'ї Піменовій. Це програма «Громадська хвиля». Ми продовжимо розмову з новими гостями на нові дуже важливі теми одразу після новин на першому каналі Українського радіо. Громадська